Добрий ранок, ребята, всім є сир Слава Боже. Нас доктор Тенелойця Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього. І показувалося багато, що ми оце тенелогія, багато це ми новості читаємо. І оце в житті. А раніше в житті цього нічого не було, ні електронного, нічого, ні холодильники, ні телевізори, ні дивани, ні туалети. Ми бачимо в житті, що воно було. Але багато людей ще живуть, як прекрасне. Тоді було дуже важко жити людям, навіть царам. То, що такого в житті не було. І ми бачимо в житті, що треба робити. Хто заздав, що заздав. Господь заздав і людей, і куриці, це всіх він затворив. Пастер і розказав своє життя, що в нього теж було і з цього всього. І він, як учень, якби він хотів навчитися хорошо, хоча в нього була учені оцінки нехороші, але він все одно дотягувався на своє сторону, що бути вірному, бути допомогти їм усім. І получалося із-за цього все, що він достиг своє те, що він хотів, і показав своє життям, по слову Боже. Він навіть допомагав людям, став тоді ким він хотів бути, і він став і показав в житті, то, що ми не повинні встановлятися, навіть церковні люди не повинні встановлятися, довжні дуже проповідувати, як я пастир показав в житті. Треба все показувати, і сили показувати життя і проповідувати теж людям. І з цього всього треба, щоб люди розуміли і за цього всього, що Без Господа нічого не складеться в житті, і ми повинні з цього складатися. Амінь.